Загально в титульному списку на 2019 рік 25 об'єктів, 18 прибудинкових вже зроблено. Цього року плануємо завершити в основному роботи на Львівському шосе 14 і оголосили тендер на Курчатова 92-92/1. Ще 5 об'єктів знаходяться на стадії проєктування і вони будуть перехідними об'єктами на 2020 рік. Вона дуже велика по площі і в дуже поганому стані, адже там практично ніде стара основа використовуватись не може, вона повністю зруйнована. Вартість її майже 5 мільйонів гривень.